Рік тому, в березні 2016 року, в Ірпінській міській раді відбувся круглий стіл, організований громадською радою при виконавчому комітеті Ірпінської міської ради, на якому міський голова Карплюк Володимир Андрійович публічно висловився конкретно щодо орендаря території табору «Дружба» та розбудова. Вони добилися нагнітання ситуації навколо цієї земельної ділянки і добилися того, що тепер орган місцевого самоврядування буде перед громадою виглядати не зовсім коректно і навіть погано виглядати, навіть якщо взагалі піде на будь-які переговори з ними в рамках зміни цільового призначення цієї земельної ділянки. Тому я скажу вам наступне, що на сьогоднішній день, згідно генерального плану міста, це рекреаційна зона і ніякі об'єкти, окрім об'єктів рекреаційного призначення, ми дозвільної документації на будівництво на цьому місці не дамо. Це ми маємо розглядати спочатку, а потім винесемо на сесію, звичайно.